534-й удельный саперный инженерный батальон. Сам шофер, ездил на машинах. Зинка дома, двое дочек, мама. Один я мужчина на хозяйстве. 7 місяців відбув, хазяйство тримаю, це корова є, гікіння, все. Одежа була, їжа була, все. Дуже дякую вам, Уклін, за цих всіх. Я дякую, Ладно. Що ви нас убезпечали. Тільки мені треба, щоб ти, навірно, ні, це маленький буде, чекай. Мене... Ми цього всього не з'їдали, удавали ну, дітям, вчителям, бо там з їжею погано. Коротше, було вже тоді, а зараз взагалі не знаю, що. Приймали все. А ми завжди давали людям і супайки свої. Зараз навіть дуже хороші наші супайки українські, американські то. Бачили, не знаємо, як їх. Їсти. Дві неділі, вибачте, в окруженні вони в Мінську кажуть, що нема ніякого хліба. В окруженні без хліба, без води. Самі їздили, по воду їздили, хліб купляли за 25 гривень. Булка 25 гривень. Чого таке дороге? Я не знаю, там все дороге. Я приїхав сюди і глянув на ціну. О Боже, голова розбігається. Мужики, не беріть навіть патрона в карман. Должна тут бути тишина на заході. І ми все зробимо, щоб тут була тишина. Не беріть патрона. Не везіть, будь ласка. Тут наші діти мирно, тихо прожити, щоб вони цього ніколи не бачили. Ні, це вже наверх насаджується. А, то наша. Тут все, що. Тут все, що. Ну все, все, що. Мать.